давайте ми краще цю фотографію якось так оформила, щоб вона була дуже красива для цього іменно місця. Це дошка візуалізації. Її створюють юні фотографи, аби чітко знати, що хочуть бачити у своєму житті через кілька років. Мотивує нас до того, щоб ми в наступному році це здійснили. Те, куди ми хочемо поїхати, те, чим ми хочемо займатися, наші майбутні мрії, можна сказати так, які ми хочемо, ну, там, наприклад, написано 2015-му, 16-му, 17-му році, там, ну, здійснити. У 2020 році, наприклад, у нас написано поїхати в Карітас Німеччини. Однак до іноземних поїздок карітасівці ще хочуть об'їздити чимало міст нашої держави. Зі своїми роботами вже були в Івано-Франківську і у Києві. Свою останню роботу Діана якраз і створила у столиці. Тут зображений московський міст через Дніпро. Це дуже для мене моє хобі, як можна так сказати. І це не можна передати, які це емоції від того, що я фотографую це все. А от цей фотопортрет маленької дівчинки із бездонними очима вже займав почесні місця у фотоконкурсах. Це моя сестричка Оксана. Я її фотка, ну, десь їй було около 2 роки. Десь їй було. Ми тоді всі фоткали, і я засняла її, і з фотовиставки я зайняла за цю фотку 3 місце. Тепер, аби довести свої вже професійні роботи до Тернополя, дітлахи клеять їх на спеціальну основу. Навести туди клей і, звичайно, на цей картон приклеїти цю фотографію, щоб фотографія з цього боку не була зіпсована. І також мокра, щоб не була. Навчалися мистецтву фотографії дітлахи у відомих хмельницьких фотографів безкоштовно цілий рік. У нас в фотовиставці представлена кожна дитина, кожна фоторобота одного конкурсанта є. Дітей було дуже багато, це були і маленькі діти від 6 років, і старші, і молодь, і навіть їхні батьки. Тобто можливість ми надавали всім, там же хто хотів, той використав ту можливість. Тому конкурсантів з Хмельницького є дуже багато, це близько десь 140 чоловік. Побачити усі 50 дитячих світлин можна буде вже за тиждень. Щоправда, у Тернополі. Наталка Бахамент, Юрій Сова. Новини, телеканал «Ексклюзив».